Скажіть, а це правда, що ваша пацієнтка за аурою може про все життя розказати? Чоловік кинув вас ще до народження сина. Ой, звідки вона знає? А тобі що вона сказала? Що ти в мене закоханий? Що, впізнаєш свою роботу, сволота? Звісно, впізнаю. Ви знаєте, я б таким хірургам руки ламав. Лікар, добрий вечір. Що тут відбувається? Доброго ранку. Чи можу допомогти? Ой, який же він добрий. Голова розколюється. Ой, клієнти чекають, а я практично не бачу їхньої аури. Аури? То ви екстрасенс. Я себе називаю спеціаліст з майбутнього. Але хай буде екстрасенс. А можете й мою подивитись, будь ласка? Кажу ж, голова болить. Сил ні на що немає. Добре, добре, я зараз подивлюсь, хто з лікарів вільний. А мені не потрібен той, хто вільний. Мені потрібен тільки він. Високий, добрий і дуже порядний. Багатьох людей врятував і не тільки як лікар, а й як психолог. Ви про Володимира Юрійовича Гурського. Ну, прізвищ та імен я не відчуваю, але його цілющу ауру бачу чітко, навіть не зважаючи на біль. Це неймовірно. Володимир Юрійович дійсно сьогодні на зміні. У вас дар. І от випив буквально ковток кави, а воно накрило так, що думав, помираю. За симптомами гостре отруєння. В лікарні скажуть точніше. А звідки стільки шрамів? Це особиста справа пацієнта. Але мені цікаво. Вибачте. Та нічого. Шрами – це пам'ять про війну. Про криворукого фронтового хірурга. Не сказала б, що головні болі були в мене часто, але якщо починається ця клята мігрень, то тиждень можу ходити страждати. Який характер болю? Спазми, тупий біль. Наче у скроні хтось цвяхи забиває. І що найгірше, з роботи випадаю. Бачу аури, але не чітко. Наче в тумані, розумієте? Ви бачите аури? А це як? Як би вам це пояснити? Ось закриваю очі і бачу ауру людини, де б вона не знаходилась. Аура може розповісти все. І про минуле, і про майбутнє. Цікаво. А які вони аури? Леся, що з тиском? Тиск у нормі. Температура теж. Добре, тоді для початку кров на загальний і про всяк випадок зроби КТ голови. Угу. Ви мені не вірите? Ну, чому вірю? Я вірю, що у вас болить голова, і ми намагаємось знайти причину. Я про мої здібності. А, ви про ауру. Ви знаєте, я взагалі не вірю в надздібності, тим більше це випромінювання навколо голови, чи що ви там називаєте аурою. Дарма. Я бачу в районі вашого серця порожнечу. А ваше випромінювання навколо голови, як ви кажете, тьмяніє від самотності. А ось і не вгадали. Це моя дружина. Угу. Неправда. Ця дівчина також самотня. Але її аура більш яскрава і рухлива.
Значить, ви активно шукаєте свою другу половинку. І скоро її знайдете. А коли? Вибачте, я вашу ауру погано бачу. Головний біль заважає. А ось лікар свою долю зустріне сьогодні. Цікаво, що вам головний біль якось вибірково заважає. Хочете вірте, хочете ні. Але зараз у лікарні є жінка, аура якої вам ідеально підходить. Ага. І я, мабуть, її за аурою і впізнаю. Ні. За трояндою у волоссі. От-от приїде Олексій Бровченко, представник профспілки. Профспілка готує рейтинг топ-10 медичних закладів з найкомфортнішими умовами праці. Ось він і приїде перевірити нашу лікарню. Саме від нього залежить, чи потрапить лікарня у цей рейтинг. Зрозуміла. Ревізор. А Іван Петрович в курсі? Звичайно. Але важливість цієї інформації він не оцінив. А я хочу, щоб моя лікарня зайняла перше місце. Наша лікарня. Звичайно, наша. А чия ж ще? Люба, як тільки він з'явиться, одразу його до мене. Я особисто проведу йому екскурсію лікарні. Іродіада Максимівна щось вигадає. Не кажи. Слухай, а у Володимира Юрійовича пацієнтка і справді екстрасенс? Ой, вона каже, що бачить аури людей. Круто, правда? Не хвилюйтесь, КТ – це зовсім не боляче. Ось і вона. Вибачте, що відволікаю, але мені дуже цікаво. Ви і справді бачите ауру? Аура у вас чиста, але в серці надто багато болю. Чоловік кинув вас ще до народження сина. А звідки вона знає? Пішов в магазин і не повернувся. Я бачу, як вам було боляче. Але все у вас буде добре. І у вас, і у вашого сина. Не переживайте. Дякую. Вибачте, а я? Коли я зустріну чоловіка, який мене покохає? Зверніться довкола. З вами давно працює чоловік, який вестями закоханий у вас. Хоменко. Ну, чому одразу Хоменко? Скажіть, а мені варто звернути на нього увагу? А ви вже на нього увагу звернули. Точно, Хоменко. Ну ви що, змовились? А тепер моя черга. А скажіть, коли я вийду заміж? Ну, як зустрінете свого чоловіка, так і вийдете. Ну, а коли я зустріну? Вибачте, знеболювання відпускає, знову починає боліти голова. Вибачте, нам треба йти. Будь ласочка, скажіть тільки коли і все. Скоро, Ну, а скоро це коли? через 30 хвилин. Так. Отже, крім кави, ви нічого не пили і не їли. Особисто я сумніваюся, що це отруєння. Ганна Йосипівна, давайте почнемо з загальних аналізів і КТ живота. Ну, що, пізнаєш свою роботу, сволота? Так, шановний, що тут відбувається? Звісно, впізнаю. Але я бачу, я тут не один постарався. Нарешті. Не минуло і півроку, як ви мене впізнали. А я думав, ви мені дякувати будете за врятоване життя. За скалічене життя не дякую. Так я не зрозумів, що тут відбувається? Це Роман Задорожний. Так? Ти диви. І прізвище згадав. Я оперував його рік тому у польовому госпіталі після важкого поранення. І відтоді після золотих рук хірурга я не живу, а існую. Постійні болі в животі. Частини кишківника немає. Їсти нормально не можу.
частини кишківника немає? З армії комісували. Роботу не можу знайти. Кому потрібен інвалід, а? Та що ви там казали? Продякувати за врятоване життя, а? Рівно 30 хвилин. Пробачте, що? А, ні, нічого. Просто чим я можу вам допомогти? Чим? Мені потрібна Іродіада Максимівна. Ми домовлялись про зустріч. То ви той самий ревізор? Ревізор? Це так неочікувано. Ні, я чекала. Просто я не знала, що це станеться сьогодні. Дивно, правда? Не те слово. Як дивно. Так чим допомогти? Ой, ви пробачте, я просто нервую дуже і. Господи, я не таким вас собі уявляла. Як мені знайти Іродіаду Максимівну? Але ви не подумайте, я рада. Рада навіть дуже. Просто ці аури. Аури? Я все зрозумів. Іродіаду Максимівну я знайду сам. У ту ніч він отримав осколкове поранення з травмами кишківника і нирки. Я все ушив. Кишківник і нирка були врятовані, антибіотики призначені. Бійця евакуювали в центральний госпіталь. Більше я його не бачив. До сьогодні. Але ж він каже, що він втратив частину кишківника. Я точно його не видаляв. Він або обманює, або щось сталося там в центральному госпіталі. А що, я й уяви не маю. Якась заплутана історія. Але в будь-якому разі вам до цього пацієнта краще не наближатися. Я беру його на себе. Руслане, ти можеш швидше? Володимир Юрійович чекає. Не підганяй. Швидше не буде. А ти чув, що у нас пацієнтка особлива? У її крові я поки ніяких особливостей не бачу. Вона за аурою може все про людину розказати. Ларисі Анатоліївні все життя розказала. І про сина, і про чоловіка. Класно. Угу. А тобі що вона сказала? Сказала, що ти в мене закоханий. Що, так і назвала моє ім'я? Ну, майже. Сказала, що він тебе дуже кохає, але взаємності ніколи не дочекається. Ясно. Не хвилюйся, все йде за планом. Так. Я ж тобі сказала, що ніхто нічого не запідозрить. Ну, все, сестричко. Лікар прийшов. Не знаю, мабуть, щось призначить. Бо я вже від того болю помираю. Все, я тебе пізніше наберу. Ну що, лікарю, наскільки все погано? Навпаки, все добре. КТ не виявило жодних суттєвих порушень. І результати аналізу крові теж в порядку. Справді, в нормі. Але при деяких видах головного болю не відразу вдається знайти соматичну причину. Але голова болить все сильніше. Тому ми ще ретельніше пошукаємо причину, щоб не пропустити серйозну хворобу. Леся, готуй пацієнтку до МРТ голови. А Олег Сергійович де? Іншими пацієнтами займається. Так, добре, тепер давайте ще раз і по порядку. Що саме з вами сталося? Де? І які операції вам робили? Після того, як горе-хірург мене покалічив,
Мені робили ще 3 операції в центральному госпіталі. Які, я не знаю, бо був на межі смерті. Лікар Бровченко мене врятував. Ну і що вас відтоді турбує? І які конкретно скарги ви маєте на здоров'я? Скарги? Та все моє життя тепер суцільна скарга. Я ж вам казав, їсти нормально не можу. Щоб не з'їв, живіт починає боліти. Тільки каші, ковток, кілька ковтків кави в день. Ну, тоді уточнимо діагноз і будемо знати, як діяти далі. Який сенс? Нормального життя мені все одно ніхто не поверне. Ой, а я така розгубилась, наговорила йому дурниць. Краще б мовчала. А ти впевнена, що це він? Так. Він прийшов рівно через 30 хвилин, так як сказали екстрасенс. Це точно він. Люба, представник профспілок ще не приходив? Приходив. Він у лікарні. Та де він? Він сказав, що сам вас знайде. Елементарного доручити не можна. То твій суджений велике це без профспілок. Ну, виходить, що так. Дякую. Зараз зробимо КТ живота і потім дізнаємось, що... Вибачте, скажіть, будь ласка, де кабінет Іродіади Максимівни? Я вже півгодини шукаю і марно. Олексій Іванович? Так, ми знайомі? Ви рік тому врятували моє життя. Пам'ятаєте? Ну, так, звісно, як можна таке забути? Дякую вам. Володимир Юрійович, добре, що я вас побачив. Якраз хотів про дещо спитати. Скажіть, а це правда, що ваша пацієнтка за аурою може про все життя розказати? Руслан, ну я ще розумію, коли дівчата в це вірять, але ти. Та я й не вірю. Просто цікаво. Ну що стало. значить просто цікаво? От диви, вона мені сказала, що я просто сьогодні зустріну жінку з трояндою в волосі і закохаюсь в неї. Здається, ногу вивихнула. Володимир Юрійович. Олексій Іванович? Іродіада Максимівна, Так, нарешті я вас знайшла. це вже я втратив надію вас знайти. Навіть не знайшов вас у вашому кабінеті. Ну, тому що я вас шукала. Як вам у кафе? Правда, чудово мати місце, де можна каву випити, відпочити. І все це для комфорту наших працівників і пацієнтів. До речі, кава безкоштовна. Похвально. А що там кава? Люди, які в нас. Це ж не колектив, а дружня родина. Знаєте, без перебільшення, кожен лікар міста і навіть країни мріє у нас працювати. Але штат переповнений, тому кожен дуже дорожить своє місце. Не дуже помітно. Ваша адміністратор точно не тримається за своє місце. Не могла відповісти на елементарні питання. Чи вона може новенька? Так, новенька, дуже новенька. В неї сьогодні перший робочий день. Зрозуміло, зрозуміло. Ну тоді що, почнемо обіцяну вами екскурсію? Залюбки? Але каву доведеться допити тут. Це внутрішнє правило – їсти і пити лише в кафе. Цікаво. Лікарні, які я вже інспектував, навіть натяку на таке правило не було. Але це правильно. Роботу і відпочинок потрібно відділяти. Саме тому я і запровадила це правило. Візуально нічого серйозного. Але про всяк випадок ми зробимо рентген, щоб виключити перелом. І аналіз крові ніколи не завадить. Я у лабораторію скоро повернуся. Мабуть, я трохи пройдуся. Ваші аури так яскраво разом засяяли, що в мене не тільки голова, а й очі болять. А ще ми частенько проводимо виїзні заходи для підняття командного духу. Мені все більше подобається підхід ваш до роботи.
Зачекайте, будь ласка, хвилинку. Я зайду в кабінет, візьму мобільний. Чекаю заступника міністра дзвінок. А ви знайомі з заступником? Так. Але я не хочу, щоб це вплинуло на ваше оцінювання. Якщо нашій лікарні судилося зайняти перше місце у рейтингу, то хай це буде об'єктивно. Поки що у вашої лікарні є всі шанси. Хвилинку. Доброго дня. Добрий день. Олег Сергійович мене звати. Олексій Іванович. А ми знайомі, просто мене сьогодні всі тут впізнають. Ні, ми не знайомі. Але ви знаєте мого пацієнта Романа Задорожнього. Рік тому його прооперували в центральному госпіталі. Видалили частину кишківника і. Так. Я годину тому зустрічав його у коридорі. Я його оперував. Але чим можу допомогти зараз, не розумію. Пацієнт не зовсім може пояснити, що саме з ним трапилось. Ну, може, ви проясните ситуацію? А що тут прояснювати? Хірург з прифронтового госпіталю, прізвище ще дурнувати таке. Добрий вечір. І от при операції заніс інфекцію. У хлопця почалася некротизація кишківника. І я ледь врятував його. Так. Ви знаєте, я б таким хірургам руки ламав, а тут понакупляють дипломів і все. Лікар, добрий вечір. Що тут відбувається? А, це ви добрий вечір. Ви мій рятівник. Та я нічого такого не зробив. Ви мене сюди на руках принесли. І якщо чесно, такого для мене ще жоден чоловік не робив. Таку жінку, як ви, тільки і треба на руках носити. Ви мені лестите. Я абсолютно звичайна. Я теж звичайний. Що тут поганого? Хоча ні, я незвичайна. Я неймовірно боюсь метеликів. Метеликів? Так, усі дивуються. Це лепідоптерофобія. Ого, ви так легко вимовили це слово? Бо для мене це не просто слово. Я з дитинства боявся метеликів. Серйозно? Угу. Мало хто про це знає, але одного разу, коли в школі на парту сів метелик, я навіть знепритомнів. Отак от в класі всі і відреагували. Ні, ви не подумайте, я не сміюся з вас. Я радію, бо ви перша в моєму житті людина, яка також боїться метеликів. Умови були дійсно далекі від ідеальних. Але я переконаний, занести інфекції я не міг. Але нам пацієнта привезли уже з високою температурою. Якби я вчасно не втрутився, він би помер від перитоніту. Тоді покажіть мені документи, виписки. Де підтвердження ваших слів? Без проблем. Скажу колегам, надішлють копію. Тільки що ви робитимете, коли мої слова підтвердяться? Поставимо питання про звільнення лікаря «Добрий вечір». Правда, Іване Петровичу? Спочатку треба в усьому розібратися. Ви жартуєте? Така людина не може працювати в нашій лікарні. Яка така? Така, яка днями і ночами в польовому госпіталі операції робила, бійців рятувала, поки ви тут в добрі і теплі. Слідкуйте за словами. Умови, в яких ви працювали, не виправдовують вашу недбалість. Ви нічого не знаєте про ці умови. Годі, я сам в усьому розберуся. Щось я дуже сумніваюсь. Ось вам чай м'ятний, мій улюблений. Я думаю, що це хоч трохи змінить враження від нашого дивного знайомства. Ой, а що у вас з носом? А хіба у вашій лікарні пити та їсти можна не в кафе? Взагалі-то не можна. Так, але ви вирішили, що на вас правила не поширюються, так? Але я хотіла зробити вам приємне і... Угу. Приємно. Вибачте, будь ласка, я все виправлю зараз. МРТ екстрасенси ще описують. А рентген нової пацієнтки показав, що у неї все чудово. Вивиху немає. Будемо виписувати? Ну, чому одразу виписувати? Можна хоча б результатів аналізу крові дочекатись і. Володимир Юрійович. Вона вам сподобалась? Ще й троянда у волосі. Ну, до чого ця троянда? Це взагалі збіг. Добре.
Але щоб поспілкуватися з пацієнткою, вам не обов'язково тримати її у лікарні. Запросіть її на побачення. Я не впевнений, що вона погодиться. Тоді зробимо так. Я для вас обережно її про все розпитаю. Але тільки спробуйте після цього дати задню. Ну що, у вас хронічні проблеми. Ножині, товсті спайки перетискають органи та судини. І справді немає значної частини кишківника. Ну я ж казав. А от ранковий біль у животі, можливо, виник через порушення дієти. Але я нічого такого не їв. Ви ж казали, що пили каву. Лише кілька ковтків. А от саме це і могло спровокувати різке скорочення кишківника і шлунку. Так, Ганна Йосипівна, спазмолітики і знеболювальні за приписом. Ви мене будете лікувати знеболювальним? Найкраще лікування для вас зараз це сувора дієта. Я все пропишу. А і головне, тепер ніякої кави, ані ковточка. Скоро будуть готові результати аналізу крові, і швидше за все лікар вас відпустить додому. Вас, мабуть, чекають чоловік і діти. Та ні, лише бабуся та наш кіт. Ви не заміжні? Просто ви така мила, симпатична. Не віриться, що у вас нікого немає? Раніше часу на особисте життя не було. Я навчалася, дисертацію з математики писала, потім робота, конференції. Ну, знаєте, іноді мені здається, що я згаяла своє життя і вже запізно щось змінювати. Може попросити екстрасенса, нехай гляне на вашу ауру і може щось порадить. А до речі, де вона? Нарешті. Я всю лікарню оббігала, поки вас знайшла. Він сказав, щоб я від нього відчепилась. Хто? От чоловік, за якого я вийду заміж. Вітаю. Ви не зрозуміли. Він якось дивно на мене реагує. Я навіть почала сумніватися, чи це дійсно він. Ну, може, дійсно не він. Але ж він увійшов до лікарні рівно через 30 хвилин, так як ви і сказали. Так, що ви ще від мене хочете? Подивіться його ауру і скажіть точно, це він чи не він. Добре, я зараз чаю у кафе поп'ю і потім подивлюся. Будь ласочка, який чай? Це питання життя та смерті. Я поговорила з нею. У вашої Олени нікого немає. Ти не жартуєш? Ні. Екстрасенс говорила правду. Олена – ваша доля. Ой, помовч. Іван Петрович сказав, що вас відсторонив до з'ясування обставин. Нічого. Хоч відпочину трохи за багато років. Може, на море поїду. Та нікуди ви не поїдете. Я ж вас знаю. І взагалі це нечесно. Через якісь старі проблеми, які не доведені. Гнати найкращого лікаря Та який я там найкращий? для мене найкращий. Та я щось вже й сам почав сумніватися. Можливо, я і справді припустився помилки. І тут немає. То вас шукала, то його. Що за день? Ну, то іншим разом. Лабораторія – це родзинка нашої лікарні. Руслан, розкажи Олексію Івановичу, що ти використовуєш? Знову ви? Ви бачите його ауру чи ні? Люба, чому ти не на робочому місці? Ви бачите його ауру? Це він? Скажіть, ви зовсім зв'язок з реальністю втратили? Яка ще аура? Чому ви мене переслідуєте? Так, все, з мене досить. Або ви тримаєте оцю ненормальну подалі від мене, або я їду звідси.
Це божевільня якась, а не лікарня. Зачекайте, давайте підемо до мене в кабінет і поговоримо. Одразу кажу, я у все це не вірю, але може ви і на мою ауру глянете. Ні, чекайте, ви ще мені не сказали. Я за нього вийду заміж, чи може це не він? Знаєте що? Ви одружитесь разом. Щастя, здоров'я, вітаю! Ну що ж, усі показники крові в нормі. Отже, з чистою совістю я можу вас виписувати. Дякую вам і за спілкування, і за допомогу. Тож, виходить, я просто зараз можу йти? Ні. Тобто так. А що ви робите цієї суботи? Мама. Як я одразу не здогадався. Що мені буде від одного ковтка? Що, досі не звільнили? І не сподівайтесь, мене просто відсторонили від лікування Романа Задорожного. Унікальна лікарня. Таке враження, що тут зібрали усіх недолугих медиків. Знаєте що, про мене ви можете говорити все, що завгодно. Але лікарня до наших справ ніякого відношення не має. Ви тут такий не єдиний. На кого не подивишся, всіх на підбір. Ви мені зуби не заговорюйте. Ви обіцяли, що ваші колеги перешлють копії документів, які підтверджують, що саме я наніс шкоду здоров'ю нашого пацієнта. І де ці копії? Хто ви такий, щоб я вам щось доводив? Головному лікарю віддам усі факти. А ви йдіть куди йшли, зрозуміло? Чи ще раз розіб'єте мені ніс, а? Вірите, дуже хочеться. Ви що, знайомі? Романе! Я можу усе пояснити. Так, не соромтесь. Поясніть, будь ласка. Моя бабуся, вона виписує газету щотижневу. Там на останній сторінці оголошення знайомств. І в одному з оголошень вона побачила вашу фотографію. Ну і почала мене пиляти. Подзвони. Ну, я й подумала, я нічого не втрачаю, і подзвонила. Угу. Дайте вгадаю. А слухавку взяла моя мама. Так. Вона у вас прекрасна. Вона переживає, що ви, окрім роботи, нічого в житті не бачите. От і придумала усю цю історію з аурами і трояндою у волоссі. Екстрасенс. А це актриса. До речі, у неї дуже цікаві вистави. Господи. Мама зовсім збожеволіла. Ну, але ж ви маєте розуміти, що все це дурнувата ідея. Ну, воно може і так, та. Якщо чесно, ви на фото мені дуже сподобались. Ну, і в житті теж. Господи, що відбувається з вашими аурами? Вони сяють яскравіше і зливаються воєдино. А може, не зливаються. Володимир Юрійович, готові результати МРТ. Не зараз. Я хочу завершити цю виставу. Це серйозно. Подивіться самі. Тінь у лівому вусі. Тінь? І що? Що це означає? Це погано? Ну тільки не кажіть, що це пухлина. Де ви були? Навіщо ви встали?
В вашому стані зайві навантаження ні до чого. Ви хоч зараз це розумієте? Я випив лише ковток кави. Ви пили каву? Ви що тут робите? Добити мене вирішили. Вам в жодному разі не можна пити каву. Ні ковток, ні півковтка. Ну ви про щось думаєте взагалі? У вас спайки. Органи працюють погано, їжа не засвоюється, а кава вона лише посилює скорочення кишківника та шлунку. А звідси і біль, і блювання. А я не можу без кави. Тоді ваші напади ставатимуть щоразу важчими. Ви цього хочете? Я хочу нормально жити. Їсти, що хочу. Пити, що і коли хочу. Але, на жаль, ми не можемо повернути вам видалену частину кишківника. Але ми можемо допомогти іншим органам працювати як слід. Вам вже зробили вже багато операцій, а ми радимо зважитися іще на одну. З видалення спайок. Вона значно покращить якість вашого життя. Добре. Але хай мене оперує він. Періодично свербить у лівому вусі. Так, ну і що такого? У кого не свербить? А головний біль це частина вистави, чи вас справді турбують мігрені? Ну, іноді. Так. Ну, і що ви бачите? Пухлина? О, Господи, я все, що завгодно зроблю, тільки це була не пухлина. 10 секунд помовчати можете? Ну що? Що там? Навіть не знаю, як вам про це сказати. Я не збираюсь робити йому операцію. Я сюди приїхав в інших справах. Мені не потрібні зайві проблеми. Тобто допомогти людині це для вас зайві проблеми? Я вже одного разу допоміг. Після того, як ваш добрий вечір його мало на той світ не відправив. Олексій Іванович, годі вже, а? В сенсі. В прямому. У мене в центральному госпіталі кум працює. І я ще годину тому йому зателефонував, все з'ясував. І ви переконались, що я говорю правду? Я кажу, годі тут комедію ламати. Я своїм ще нічого не розказував. Ну, щоб вислухати спочатку ваші пояснення. Так що чекаю. А потім Володимир Юрійович вимив з вуха екстрасенса от такезну сірчану пробку. І сміх, і гріх. То виходить, що про ауру то все брехня? Та звісно, що брехня. Вона ж акторка. Але ж вона стільки всього про нас розказала. Он Ларисі Анатоліївні взагалі таке про чоловіка видала. А от їй про все розказала мама Володимира Юрійовича. От у мене тільки питання до нього. Звідки його мама стільки про нас знає? Капець. Як дурепа по всій лікарні за ним бігала. Який сором. Сором не те слово. Я розумію проблему в особистому житті, але так ганебно поводитися на робочому місці. Життя Максимівна, Люба нічого поганого не зробила. Нічого поганого. Люба, через тебе і твою, м'яко кажучи, легковажну поведінку представник профспілок не те, що перше місце нам не дасть, а й 10-те в рейтингу. Роман Задорожній наче йшов на покращення. Раптом почалися гострі болі в животі, швидко піднялася температура, почався перитоніт. На операційному столі з'ясувалося, що в нього починається тромбоз судин кишківника. Внаслідок чого частина кишківника некротизувалася. Довелось видалити. І що ж стало причиною такого різкого погіршення? А хіба вам кум не розповів? Весь госпіталь тільки про це й говорив. Угу. Я неправильно розрахував дозу антиагреганту, що протидіє тромбозам. І от, одним словом, винен я. Так чого ж ви одразу не зізналися? Навіщо було робити винним польового хірурга? Бо я вже отримав пропозицію від профспілок.
Про це підвищення я мріяв. Головний лікар, мій друг, допоміг закрити тему. Ну, принаймні, далі в госпіталі чутки не пішли. От я повідомлю про все це в міністерство, і хай вони самі вирішують, що з вами робити. Будь ласка, не говоріть. Я обіцяю, закінчу з рейтингами і зразу напишу заяву про звільнення. Та я так і не зрозумів. У вас що, кум в центральному госпіталі? Та який там кум? Це я так Бровченка на понт взяв, а він не повів. Ну, ось, здається, всі спайки розсічено. Так, всі. Готуйте дренажі. Дякую вам, Іване Петровичу. Мені важливо було знати, що тоді я все зробив правильно. Я закінчив інспекцію і їду в наступну лікарню. На все добре. Я був не дуже вічливий з вами. Пробачте. Дуже важкий день і. Вибачте, я дуже зайнята. Що ж, а далі я сама. Я пам'ятаю, де вихід. А в суботу я йду на виставку. На виставку метеликів. Серйозно? Так, я вирішила, що з тією дурнуватою фобією потрібно боротися. Як ви дізналися? Про що? Про виставку? Про те, що я в дитинстві боявся метеликів. Мама не знає, я їй ніколи про це не казав. Ми з вашою мамою не говорили на цю тему. То ви справді страждаєте на лепідоптерофобію? Може, ви дійсно підете зі мною на виставку? Там і перевірите. Бо, якщо чесно, мені дійсно дуже страшно. Операція пройшла успішно. Напади болю, сподіваюсь, більше не повторяться. За умови, що ви будете вести здоровий спосіб життя. І більше ніякої кави. Це не жарти. Дякую вам. Вже й не чекав від вас цього почути. Ганна Йосипівна мені все розказала. Бровченко відмовився мене оперувати. А ви, незважаючи на те, що я вам тоді наговорив, оперували мене. І дякую, що рік тому ви врятували моє життя. І пам'ятаємо, ніякої кави. Володимир Юрійович завтра йде на побачення. Уявляєте? Невже з тією Оленою, з якою намагалася познайомити його мама? Так, але я її тепер називаю жінка з трояндою в волосі. Красиво звучить, правда? Кореспонденція, розпишіться, будь ласка. О, а тут про нашу лікарню відзнака. Лікарня швидкої допомоги потрапила на 5-те місце рейтингу топ-10 найкращих медичних закладів для роботи. Ану, дайте мені. Наша лікарня на 5-му місці. Добре, що хоч в рейтинг потрапила. Я зі шкіри лізла, щоб вгодити цьому Бровченку. Якби не я, то. Якби не наш Олег Сергійович.
Бровченко вчора йому навіть руку потиснув і при мені вибачився. А тут ще щось є. Люба, а це тобі. Я думаю, що нашим 5-тим місцем слід завдячувати Любі. А це чого? Ну, Бровченко запрошує мене на побачення. О,